У Мукачеві на дільниці 210-704, четверта школа, було зафіксовано порушення. Члени комісії не просять виборців знімати маски для ідентифікації особистості. Як інформують наші журналісти, цю вимогу нерідко ігнорують і самі виборці. Наразі на дільниці складені відповідні акти. Одне з основних порушень на нашій виборчій дільниці – це четверта школа, це ідентифікація особи. Тобто підходить виборець до члена ДВК, показує свій паспорт, повідає йому свій паспорт, і член ДВК, не просячи зняти маску, ідентифікує особу. Ми зверталися до голови ДВК з проханням про те, щоб вона попередила членів ДВК, щоб вони просили людей, щоб вони, підходячи до них, щоб вони знімали маску для швидшої ідентифікації. Декілька разів підходили, але вони ігнорують це питання, вони говорять про те, що виборці самі не хочуть це робити, хоча вони їм і не пропонують, і не просять їх. Оце одне із основних порушень.